Моє шанування. Ми раді вітати усіх, хто з нами на телеканалі «Нова Волинь». В ефірі передача «Варто знати» і, як завжди, ми обговорюємо найбільш актуальні і важливі теми. Сьогодні говоритимемо про соціальний захист дітей-учасників АТО. Розпочну із статистики, і вона говорить про те, що за даними Держслужби у справах ветеранів війни та учасників АТО України, станом на 1 жовтня в антитерористичній операції взяли участь 8743 волинянина. 170 серед них загинуло. Звісно, війна торкнулася не лише самих військових, а й їхніх сімей, дітей, які у цій складній ситуації також потребують додаткової опіки, піклування, адаптації та психологічної підтримки. Отож, сьогодні ми висвітлюємо цю тему, і я представляю наших сьогоднішніх гостей. Ми будемо спілкуватись із Тетяною Соломіною, заступником начальника управління освіти і науки облдержадміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. Також у студії Оксана Ліщинська, головний лікар Луцької міської дитячої поліклініки. Добрий вечір. Вітаю вас. Як завжди, нагадую телеглядачам, ви маєте можливість приєднатись до нашої розмови, поставити свої запитання або ж висловити міркування. Номер телефону на екрані 770242, приєднуйтесь. Отже, хочу сказати також, що 143 дитини втратили батьків внаслідок бойових дій на сході України. Це діти військовослужбовців, діти особливої на сьогодні категорії. Ну, скажу так, як є, тому що це особлива вже категорія пільговиків. Як зазначають в департаменті соцзахисту населення облдержадміністрації нашої, ці діти не облікуються по кількості, тому що це є діти, члени сімей військовослужбовців, тому уся соціальна допомога, яка надається сім'ї, поширюється відповідно і на них. Але те, що стосується безпосередньо дітей, ми хотіли би сьогодні дати найбільш повну і вичерпну інформацію для наших телеглядачів. Я впевнена, що вона буде важлива. Хочу розпочати із питання найбільш наболілого і такого дуже актуального, з ним дуже часто звертаються, це безплатне харчування дітей у школах. Прошу, Тетяна Іванівна. Дякую за запитання. Декілька цифр для уточнення. В навчальних закладах області навчається 5264 дитини, батьки яких були учасниками антитерористичної операції. З них 1470 дітей – це вихованці дошкільних навчальних закладів, і 3794 – це учні загальноосвітніх навчальних закладів. На жаль, чорним крилом торкнулася війна і до наших сімей, і в дошкільних закладах 21 дитина – це є дітки, батьки, яких загинули під час антитерористичної операції, і 59 дітей навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах. Ці діти знаходяться під постійним контролем і адміністрації навчальних закладів і обов'язково отримують соціальну допомогу. Щодо безкоштовного харчування дітей, то статистика говорить так, що в дошкільних навчальних закладах безкоштовним харчуванням охоплено 1135 дітей, а в загальноосвітніх навчальних закладах – 2838. Харчування дітей безкоштовне. В 2015 році було трошки інші категорії зазначені для безкоштовного харчування. З 1 січня 2016 року безкоштовним харчуванням охоплені діти, я зацитую те, що говорить нам законодавство. Безоплатним харчуванням забезпечуються учні перших-четвертих класів і сімей, які отримують допомогу відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Порядок доповнено категорією учнів з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних інклюзивних класах, а також за бюджетні кошти, які раніше харчуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Цим же самим законом номер 911 про внесення змін до деяких законодавчих актів України внесено зміни до закону про охорону дитинства, де передбачено, що органи місцевого самоврядування можуть забезпечувати харчування учнів інших категорій та передбачити на це відповідні видатки з місцевих бюджетів. Отже, органи місцевого самоврядування на місцях прийняли таке рішення щодо внесення до категорії дітей пільгових дітей-учасників антитерористичної операції.
Однак не кожен район, не кожна міська рада мали на це повний фінансовий ресурс. Отже, маємо неоднозначну картину по області, хоча рекомендації щодо харчування цих дітей за кошти місцевих бюджетів закріплено дорученням голови обласної державної адміністрації. Хочу сказати, що виникають декілька питань щодо харчування дітей безпосередньо міста Луцька. Це найчастіше звертаються батьки з цим питанням. Харчування дітей підкріплюється для того, щоб отримати безкоштовне харчування. Батькам треба представити, тобто в даному випадку мамам цих дітей, представити довідку про те, що тато перебуває безпосередньо в зоні антитерористичної операції. Є певні труднощі, але це рішення приймала міська рада. Мотивація теж належить до саме ініціативи депутатського корпусу. І ті звернення, які були і до нас безпосередньо, спираються на те, що не завжди можна отримати таку довідку, саме такого зразка, який затверджено органом місцевого самоврядування. Я думаю, що в будь-якому випадку, якщо була ініціатива на саме такий порядок надання безоплатного харчування, можливо, варто звертатися в депутатську комісію для того, щоб або внести певні зміни, або прийняти якесь рішення, яке буде, більш простіше для виконання. Щодо 2017 року, хочу одразу зауважити про те, що проєкт бюджету на 2017 рік передбачає на фінансування освіти виділяти кошти державної субвенції лише на заробітну плату педагогам. Отже, комунальні платежі і харчування учнів переходить до компетенції органів місцевого самоврядування. І саме від депутатського корпусу буде залежати те, скільки дітей будуть харчуватися за кошти місцевих бюджетів у 2017 році. Ви сказали про ситуацію в обласному центрі у Луцьку. Підкреслю, що лише діти тих військовослужбовців, які зараз перебувають в зоні АТО, мають можливість на той момент отримувати повністю безплатно харчування. Це не стосується демобілізованих учасників АТО. Щодо дітей, батьки яких загинули в АТО. Ці діти харчуються безкоштовно з державного бюджету. Це вже інша з місцевого бюджету, я перепрошую. Тобто це вже діти напівсироти, очевидно. Яка ситуація в інших регіонах, тому що держава делегувала повноваження органам місцевого самоврядування щодо вирішення цього запитання. Чи можете ви сказати, які рішення прийняли інші, можливо, районні, сільські або міські ради? Готуючись сьогодні до нашої зустрічі, ми зробили оперативний запит на місця для того, щоб з'ясувати, яким чином організовано таке харчування безпосередньо в районах. Якщо говорити про Володимир-Волинський район, то практично в дошкільних закладах харчуються безкоштовно практично всі діти. І 30% дітей, які навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах, за кошти місцевого бюджету. Якщо будемо говорити про Луцький район, то практично всі діти, які навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах і дошкільних, безкоштовно харчуються за кошти місцевого бюджету. Таке ж рішення прийнято в Локачинському районі. Переважна більшість в Маневицькому районі. Будемо не забувати, що це район, який має ще харчування як зона відчуження, тобто Чорнобильське так назване. Ратнівський район прийняв теж практично 100% рішення про харчування цих дітей. Так далі, якщо по районах. Рожищенський район, Старовижівський район, Турійський район, Шацький, місто Володимир-Волинський, місто Ковель теж має такі пільги. Я просто точно так, як нам надійшла інформація. За місто Луцьк ми з вами вже проговорили. І Нововолинськ теж. Єдине, що в Нововолинську батьки учнів загальноосвітніх навчальних закладів частково сплачують плату за харчування дітей в школах.
Така ситуація. Тобто можна сказати, що в районах вона дещо відрізняється від Луцька, так? Ну, так? Але в кращу сторону. В кращу сторону, ну, по-перше, кількість дітей. І, знаєте, в будь-якому випадку треба розраховувати, власне, на місцевий бюджет. Якщо там є додаткові кошти, значить їх треба використати і на цю пільгу. Ну, і я ще хочу до організації харчування теж додати ще одне питання щодо пільгових умов дітей перебування в гуртках, то це теж питання перебуває на, скажімо, на контролі управління освіти, науки та молоді обласної державної адміністрації. Ми стараємося якомога більше дітей залучати з цих сімей до гурткової роботи і намагаємося все зробити, щоб це було безкоштовно. Дякую вам, Тетяна Іванівна, за вичерпну відповідь. Нагадую, що ви дивитесь передачу «Варто знати». Номер нашого студійного телефону 770242. Сьогодні ми говоримо про соціальний захист дітей-учасників АТО, про пільги, які для них передбачила держава. Телефонуйте до нас із своїми запитаннями та міркуваннями. Ще одна дуже важлива тема, вона для всіх, не лише для учасників АТО чи дітей, сімей учасників АТО важлива – це медичне забезпечення. На жаль, в Україні взагалі з цим є проблема, це, щоб не заглиблюватись у нюанси, так скажу. Це надзвичайно важлива і, можна навіть сказати, максимально пріоритетна соціальна галузь, яка на сьогодні в поганому стані, немає правильної і організації, ну, а й насамперед немає фінансування, і, власне, до того всі виникають проблеми. Що може запропонувати міська наша влада дітям учасників АТО? Які пільги, можливо, на якісь медикаменти? Оксана Петрівна, будь ласка. Впродовж 2015-2016 років міською радою були виділені кошти для забезпечення лікарськими засобами дітей цієї категорії. В бюджеті 2016 року ця сума становить 60 тисяч гривень. На даний момент використано майже 40 тисяч гривень. І ми стараємося, щоб в нас був незнижуючий запас лікарських засобів, які необхідні для лікування таких діток. Ну, чільне місце в захворюваності дітей займають гострореспіраторні вірусні інфекції та їх ускладнення. Це хвороби органів дихання. Ми маємо необхідні лікарські засоби, включаючи і противірусні, і антибіотики. І антибіотики, які можна приймати і перорально, тобто у вигляді суспензій чи таблеток, і ін'єкційні. Також ми маємо лікарські засоби, які необхідні для лікування дітей, які мають соматичну патологію, тобто чи гастроентерологічний профіль, кардіологічний профіль, ендокринологічний профіль. Також у нас забезпечений пункт надання невідкладної допомоги усіма лікарськими засобами, які необхідні для цього роду допомоги. У поліклініці на проспекті Волі є стоматологічне відділення, в якому надається стоматологічна допомога таким діткам. Це є терапевтична, це є хірургічна і у разі необхідності ортодонтична. Тобто це пластинки, це корекція зубного ряду різними шапочками і іншими методами стоматологічного лікування. Також в нас закуплена рентгенівська плівка і закуплені реактиви, як за бюджетні, так і позабюджетні кошти для повного лабораторного обстеження цих діток. Тобто, перебуваючи на лікуванні чи обстеженні в дитячій поліклініці, ми хочемо, щоб діти цієї категорії все-таки відчули турботу і держави, і Луцької міської ради про них. На даний момент ми маємо досить хороший ще запас, враховуючи, що йде сезонний підйом захворюваності гострими вірусними інфекціями, їхніми ускладненнями, тобто проблеми з забезпеченням цими лікарськими засобами ми на даний час не маємо. Передбачила ці кошти міська рада? Передбачила міська рада з міського бюджету. 25 травня 2016 року сесією Луцької міської ради була затверджена комплексна програма для підтримки військовослужбовців з міста Луцька, які були мобілізовані в зону АТО.
Тому там затверджений дуже такий широкий план заходів. Там піднімаються і заходи соціального характеру, заходи, що стосуються охорони здоров'я, заходи, що стосуються навчання, і, тобто всі інші такі проблеми, які відображають повний спектр забезпечення пільгами людей цієї категорії. Також хочу ще сказати, що взагалі Луцькою міською радою цьогоріч було виділено 646 тисяч на медичне забезпечення цих категорій громадян в різнопрофільних лікарських закладах. Тобто, відповідно до профілю надання медичної допомоги, такі суми були виділені. Найбільша сума – це, звичайно, міські клінічні лікарні була. Ну, і там і на зубопротезування, на лікування в денних стаціонарах центрів первинної медико-санітарної допомоги, на профогляди військовослужбовців. Тобто практично були забезпечені всі необхідні напрямки роботи, що відповідають за охорону здоров'я. Ось ці медикаменти, про які ви кажете, це для категорій яких конкретно вони призначені? Тобто це є діти усіх учасників, і мобілізованих. І для того, щоб отримати ці медикаменти, в нас є певні години видачі з 10 до 12 в 99-му кабінеті. Але якщо, повірте, мама звертається в будь-який інший час, ми завжди стараємося мати дублера, який би міг би забезпечити видачу цих лікарських засобів. Звертаємо увагу батьків на те, щоб було при собі або посвідчення, або довідка. Це і важливо. Це важливо, тому що ми маємо також досить сувору звітність, ми записуємо і номер посвідчення, обов'язково про те, що певні лікарські засоби отримала там чи мама, чи батько, ну хто приходить. Вони розписуються і в журналі обліку медикаментів, і в амбулаторній карточці. Всі лікарські засоби зберігаються і чітко проходять контроль. І кожне, повірте, ми відповідальні за кожну упаковку, за кожну таблетку, за кожну ін'єкцію. Дякую вам, Оксано Петрівно. 77-2-42 номер нашого студійного телефону. Ви дивитесь передачу «Варто знати». Приєднуйтесь до нашої розмови. Говоримо про соціальний захист дітей, учасників АТО. На жаль, не можу запитати щодо регіонів, але якщо є такі запитання, то, безперечно, ви можете звертатись в органи місцевого самоврядування, дізнаватися, чи вашим дітям належать якісь додаткові пільги щодо медичного забезпечення. Які потреби найбільш актуальні? Хочеться запитати. Ви говорили про те, що насамперед це зараз сезон захворюваності на ГРВІ, але от стосовно, наприклад, тієї ж гастроентерологічної патології, наскільки ці медикаменти високої якості закуплені, що можуть запропонувати? Медикаменти закуплені хорошої якості, всі мають сертифікати, всі мають, тобто, всю нормативну базу, яку потрібно. Ну, в структурі захворюваності дітей шкільного віку ми, на жаль, зараз маємо проблеми, це хвороби опорно-рухового апарату, тому більше тут будуть актуальні заняття в лікувальної фізкультурою. У нас є тепер один зал, цьогоріч ми зробили другий зал, менший, але там можна проводити індивідуальні заняття. Сьогоднішнього дня працює басейн, і також ми стараємося, якщо діти таких категорій до нас звертаються, записувати їх на ці заняття позачергово, максимально підібрати необхідний об'єм тих реабілітаційних чи лікувальних заходів для того, щоб як можна швидше і краще вирішити питання. Друге місце в структурі захворюваності – це в нас є проблеми ока.
І це, напевно, все-таки те, що ми безконтрольно зараз користуємося засобами комп'ютерної техніки, гаджетами, і діти наші не дотримуються гігієни, ну, так би, зору. Так. Тому ми маємо оце стійке місце, друге місце в структурі захворюваності. І також у нас є ортоптичний кабінет, ми також стараємося цих дітей позачергово пролікувати на ортоптичних апаратах для того, щоб не допустити зниження зору, не допустити навантаження зору, що також це якби і не діагноз, але цей стан надзвичайно став актуальний при огляді дитини лікарями-офтальмологами. І стараємося вирішувати максимально швидко, повноцінно будь-яке питання, яке виникає безпосередньо при відвідуванні дитини з мамою чи з татом лікувального закладу. Дякую. Я хотіла би, щоб ми обговорили ще одне питання. Його піднімають також зараз як дуже актуальне. Воно важливе для реабілітації військовослужбовців, які повертаються із зони АТО. Це психологічна допомога. Не було такої, напевно, потреби, напевно, раніше, до того, як виникла така ситуація на території України, але зараз ось ця психологічна підтримка, вона вважається одним із пріоритетних напрямків у наданні допомоги, реабілітації як дітей, так і військовослужбовців. Чи можуть діти отримати допомогу психолога? От, скажімо, у Луцькій міській поліклініці дитячій. Так, в нас на базі нашої поліклініки працює два психолога. Один з психологів більше займається дітьми шкільного віку. Інша психолог, вона працює в клініці дружній до молоді, тобто я нагадаю, що це є клініка, яка забезпечує соціально-медичні послуги, яка займається дітьми підліткового віку. І також у нас були звернення самих учасників АТО до неї. Ми стараємося працювати як індивідуально з дітьми, так працювати і в парі, чи то мама-дитина, тато-дитина. Більше користуються, ну, так би, попитом психолог клініки дружні до молоді, тому що там вона більше має навичок, більше пройшла навчання, тренінгів щодо роботи в парі, і більше доросліші діти. І також, бачите, дає свій результат, то що можна спілкуватись зразу і з татом, який повернувся з зони АТО, і з підлітком, який знаходиться в цій сім'ї, і вирішувати проблеми і поодиноко, і спільно. Також це відділення має окремий вхід, там гарантована повна анонімність, там конфіденційність, попередній запис по телефону. Це також, ну, приваблює батьків, приваблює дітей, тому що це, ну, якби, ця проблема не виноситься. Десь хтось тебе що може побачити, когось ти можеш в поліклініці зустріти, і можна поговорити практично в закритому приміщенні один на один з тою людиною, яка надає психологічну допомогу. Чи ви популяризуєте якось діяльність психологів? Так, ми давали і оголошення, ми давали і управління охорони здоров'я Луцької міської ради визнало клініку дружню до молоді, власне, роботу психолога в цьому напрямку. Ну, хотілося б, щоб звернень було більше. Тетяна Іванівна, хочу у вас запитати щодо роботи шкільних психологів, адже це теж люди, які в штаті навчальних закладів працюють. Роботи у них, напевно, побільшало у зв'язку із військовими діями на території України. Це, очевидно, що не лише діти військовослужбовців, але і, мабуть, і діти внутрішньопереміщених осіб, і діти, які самі є внутрішньопереміщеними особами, потребують психологічної допомоги, можливо, якоїсь підтримки, адаптації, сприяння в адаптації. Розкажіть, будь ласка, про діяльність і роботу шкільних психологів. Можливо, є якісь передбачені для них додаткові навчання у зв'язку із необхідністю? Починаючи з жовтня 2014 року, коли було видано розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо медико-психологічного супроводу військовослужбовців, які були мобілізовані в зону проведення антитерористичної операції, в
комплексі працюють дуже багато управлінь. Це і наше управління, це управління соціального захисту, це управління охорони здоров'я. І всі сили спрямовані на те, щоб ота ниточка повернення була дуже міцною. І в 2014 році наші практичні психологи зіткнулися з досить серйозною проблемою. Проблемою моменту, коли тато пішов на війну. Не повернулися вже, а тільки пішов. І це перша була хвиля, коли їм прийшлося взяти на себе ту долю ще невизнаної, власне, для себе потреби. І тут же відреагував наш інститут післядипломної педагогічної освіти. Створені були відповідні курси для таких, для цієї категорії педагогічних працівників. Я маю на увазі практичних психологів і соціальних педагогів. Одразу підключилися фахівці, які взяли на себе сміливість, мужність працювати з категорією осіб, які тільки-но повернулися з зони АТО. І школа – це найближчий заклад, який міг би протягнути руку для практично всієї сім'ї. Були проведені навчання практичних психологів щодо проведення тренінгів. Були включені наші практичні психологи в роботу консультаційних пунктів, які забезпечували роботу з мобілізованими практично всіх навчальних закладів. Особливо це стосується сільської місцевості, де практичний психолог, який має відповідні знання і може їх застосувати. І хочу сказати, що відгуків було дуже багато хороших саме від представників, від батьків, від працівників школи, саме в сільській місцевості, де спільно проведені заходи, куди залучались учасники антитерористичної операції, де було проведено дуже багато заходів, які дозволили нейтралізувати негативізми, які з'явилися і поведінкові. І я думаю, що практичні психологи на сьогоднішній день і не очікували більшість, що їм прийдеться займатися саме такою роботою. Що стосується дітей, які... дітей, я все підшукую слова, тимчасово переміщених осіб. Діти їх по-різному називають. Це юридичний, внутрішньо переміщені особи, переселенці, ми називаємо так. І коли в одному навчальному закладі є і діти учасників антитерористичної операції, і діти переміщених осіб, повірте, за ці два роки ми жодного разу не мали ніяких прикростей. І я вважаю, в цьому заслуга і педагогів, і практичних психологів, і соціальних педагогів, що їм вдалося знайти те порозуміння між дітьми, створити ту атмосферу, в якій діти спілкуються на рівних, і абсолютно немає ніяких прецедентів з цього приводу. Крім цього, практичні психологи проводять дуже багато роз'яснювальної роботи серед педагогічних колективів, тому що важливо і педагогам займати ту позицію, яка нейтралізує будь-які прояви негативізму для того, щоб владнати всі конфлікти, які виникають особливо між підлітками. Дякую, Тетяна Іванівна. Ми маємо телефонний дзвінок. Послухаємо нашого глядача. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Слухаємо вас. В студії я мама дівчинки, батько якої є в зоні АТО. І ви знаєте, я би дуже хотіла вам подякувати, в першу чергу, за таку передачу, за таку можливість висловитися. І дійсно, робота психологів з нашими дітьми, які цілий день перебувають в школі, є дуже важливою. Повірте, ми є мами, які постійно на роботі, і цей тягар, який родина переживає, він сказується на дітях. Ви знаєте, я щиро хочу подякувати нашому психологу з школи номер 1 Інні Віталіївні за надану таку реальну допомогу, коли вже наш батько третій рік перебуває в зоні АТО. І коли складаються такі кризові ситуації, то тестами, такою загальною увагою вона допомагає дитині. Щиро дякую, насправді, за оцю роботу і класним керівникам, і взагалі, що є така можливість допомогти нашим дітям. Дякуємо вам за дзвінок, дякуємо, що ви долучились до нашої розмови, і приємно, що є цей зворотній зв'язок, так, і люди розуміють, наскільки це важливо. Звісно, для батьків це надзвичайно велика допомога.
психологи не знали, не знали батьки, і ніхто з нас не знав, що постануть такі виклики перед нашим суспільством, і що доведеться вирішувати настільки складні питання, про які здавалося б, ну, важко навіть припустити, що таке могло бути в нашому житті надалі. Ми бажаємо, щоб у вас все якнайкраще складалося. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Є ще важливі теми, які ми повинні обговорити, от, зокрема, робота із дошкільнятами, та ж психологічна. Чи є вона, чи вона потрібна? Тому що школярі – це вже інша категорія дітей, вони доросліші, більш свідомі того, що відбувається. Але, очевидно, емоційна напруга, яку створює ось ця стресова ситуація для сімей, коли батько перебуває в зоні бойових дій, позначається і на дитині. Чи психологи працюють у дошкільних навчальних закладах, чи, можливо, є якась інша допомога передбачена для них і, можливо, для сімей, в яких вони виховуються? Ну, таке щастя, як мати практичного психолога, швидше всього мають великі дошкільні навчальні заклади. Це міська місцевість, це дошкільні заклади, які мають 4 і більше груп. А маленькі дошкільні навчальні заклади, які мають 1-2 різновікові групи, такого щастя великого не мають, а роль психолога там виконує звичайний вихователь. Будь-яка біда і стрес відображається в дитячому малюнку, відображається в тих казках, які вони самі собі придумують і вимислюють. І дуже велике значення має, хто перший це почує і хто зможе відкоректувати ту біль, яка з'явилася в дитячих душах. Але ви знаєте, перед 9 травня практичні психологи деяких навчальних закладів провели такий невеличкий тест. Вони попросили намалювати героя. І, ви знаєте, всі намалювали наш прапор, намалювали, якщо танк, то тільки з таким прапором. І зникли з дитячих малюнків кольори попередньої нашої армії. І це було дуже знаково, і герої всі були намальовані для дітей, якщо говорити про розміри розташованих фігур на малюнки, то діти малювали дуже великих своїх героїв. Серед них були і тато, і мама, і я. Я бачила один малюнок, на якому був намальован тато, брат, дідусь і я, тобто хлопчик. Не було там мами, не було там сестрички. І коли ми запитали цю дитину, чому саме так, він сказав: «Ми воїни». Тобто діти теж сьогодення перенесли, власне, в своє життя. І роль психолога в такому випадку виконує кваліфікований вихователь. Я вважаю, що їм це успішно вдається. Маємо ще запитання стосовно оздоровлення. Це також дуже важливе питання. Скільки сімей скористалися цією можливістю і з яких ресурсів вона була надана? Якщо говорити про оздоровлення, то цьогоріч оздоровлено. Ну, по-перше, я хочу сказати, що в нас діє обласна цільова соціальна програма оздоровлення та відпочинку дітей до 2020 року. І цього року, відповідно до цієї програми, там були внесені відповідні зміни. І оздоровленням охоплено було 58 дітей, батьки яких загинули під час антитерористичної операції, і 1736 дітей, батьки яких беруть участь в антитерористичній операції. Ну і якщо говорити, що ми пільгами охоплюємо всіх, скажімо, дітей, які попадають в складні життєві умови, то я можу сказати, що і 166 дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Ці діти були оздоровлені за кошти місцевих бюджетів. Також слід зазначити, що відповідно до за сприяння громадської організації «Автомайдан України» діти міста Луцька були оздоровлені у нас саме за кордоном. Це була Греція, Швеція, Швейцарія, в країнах Прибалтики. І також оздоровленням таки, за сприяння цієї громадської організації були охоплені оздоровленням діти пільгових категорій з міста Ковеля, це Німеччина, Болгарія. А також Маневицького району за спонсорські кошти відпочивали у Швеції. Ще 20 дітей з Луцького району у Швейцарії та Угорщині. Так що перші кроки долучення меценатів до цієї справи теж є. Оздоровлення, хотілося б сказати декілька слів щодо організації цього процесу. Я хочу звернутися до батьків з таким проханням. Для того, щоб спланувати оздоровлення, яке не є маловартісним, обов'язково треба передбачити кошти. Отже, в ЦНАПах є відповідні
відділи, куди ви можете подати свою заяву. Для того, щоб можна було спланувати фінансовий ресурс для організації оздоровлення саме дітей. Саме ваших дітей. Скажімо, соціальна служба допоможе вам це зробити. Можна звернутися і в відділи соціального захисту населення, і можна до нас звертатися. Однак ми займаємося не, скажімо, не формуванням бюджету на оздоровлення. А для того, щоб його сформувати, треба правильно подати документи своєчасно, для того, щоб можна було включити саме вашу дитину в процес оздоровлення. Ще хотілося б два слова сказати про те, що в будь-якому випадку, ідучи один на зустріч другому, можна вирішити будь-які питання. Невеличкий приклад Ковальського району, коли рішенням Ковальської районної ради було прийнято рішення про безкоштовну організацію безкоштовного оздоровлення дітей саме цієї пільгової категорії. Але сталося так, що одна дитина перебувала в закладі нашого обласного підпорядкування, це знаходиться в Ковальському районі, а її товариші, які живуть абсолютно на одній вулиці, ці хлопчики попадають під оздоровлення, бо вони навчалися в загальноосвітній школі, яка знаходиться у Ковальському районі і знаходиться в підпорядкуванні Ковальської районної ради. Ви знаєте, два кроки назустріч один одному, і питання було вирішене. І ця дитина теж попала на оздоровлення за кошти місцевого бюджету. Отже, в будь-якому випадку, якщо виникають будь-які проблеми, давайте будемо чути один одного, і в нас все буде добре. Дякую. Вислухаємо нашого телеглядача. Вітаємо вас. Доброго вечора. Добрий день. Слухаємо. Дозвольте задати питання до Оксани Петрівни. В мене дитина – учасника бойових дій, але ми маємо проблеми, хронічні проблеми з геморитом. І скажіть, будь ласка, чи можна дітям такої категорії безкоштовно оздоровлюватися в соляних кімнатах, в соляних шахтах? І якщо такі в нас є от на території міста Луцька, то скажіть, будь ласка, де? Ну, соляні кімнати – це є приватна власність, але ніколи на території нашої поліклініки є соляна кімната. Прошу, підійдіть до мене, я домовлюсь за безкоштовне відвідування соляної кімнати для вашої дитини. Вони йдуть на зустріч, хоч це приватні підприємці, вони в нас орендують, але вони ніколи не відмовляють, коли ми просимо для таких дітей. Дякую. Оксана Петрівна, таке до вас запитання. Що стосовно оздоровлення робить Луцька міська поліклініка? Чи подаєте ви списки, чи збираєте інформацію, і чи враховуються ваші побажання? Тому що, звісно, діти зараз хворобливі в більшості своїй. Діти, які мають от конкретну проблему зі здоров'ям і мають потребу в оздоровленні? Звичайно, ми даємо форму 070, це форма, в якій прописано, якого саме оздоровлення потребує дитина, по якому діагнозу вона стоїть на диспансерному обліку і де рекомендовано оздоровлення. Також в заклад поступають путівки для санаторно-курортного лікування. Тобто ми знаємо, що санаторно-курортне лікування – це як розділ оздоровлення. Ми також стараємося в першу чергу забезпечити дітей, які стоять на диспансерному обліку, мають соматичну патологію, в першу чергу забезпечити дітей цієї категорії. Ми маємо, ну, на жаль, зараз від нас відійшов Крим, не дуже хочуть їхати і в Бердянськ, але ми маємо санаторно-курортні путівки і в Карпати, ми маємо і в Джерело, це Трускавець. Тобто, відповідно до профіля, ми можемо запропонувати той чи інший вид оздоровлення, як санаторно-курортне лікування. Наскільки доступні зараз ці путівки? Тому що, як правило, навіть батьки, яким хотіли б оздоровити дітей, і є підстава, так, дитина перебуває на диспансерному обліку, не завжди вистачало місць усім. Як зараз? Я так розумію, що все ж таки для дітей-учасників АТО є якась черга. Вони можуть
сподіватись на позачерговість. Звичайно, так? Ми завжди і просимо в управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації позачергові путівки для таких дітей. У нас зараз є санаторії «Зелена гірка», це Одеса. У нас зараз є декілька путівок «Джерело». Тобто, прошу дуже звертайтесь в 91-й кабінет. Там є, там потрібно заповнити певну заяву. Ми тоді спілкуємося з мамою, який період підходить. Ми дивимося відповідно, як заповнена 70-та форма, яким чином стоїть дитина на обліку, по якому захворюванню, який санаторій підходить, тому що до кожного санаторія є свої покази і протипокази. І підбираємо, пропонуємо. Ну, відповідно до наявних путівок, оздоровлення в санаторіях. Єдине, що санаторії, які підпорядковуються Міністерству охорони здоров'я України, це санаторії для дітей. Санаторії матері і дитини, в нас буквально декілька путівок, і це є для дітей-інвалідів з неврологічною важкою патологією, це важкі ДЦП, це колясочники. От така особливість наших путівок. Діти мають їхати самі, тобто без батьків. Так, ну це є в кожній путівці прописано, яка вікова категорія. Мама має дитину завести до санаторія і забрати з санаторія. Тобто дитина передається із рук батьків до вихователів і так само зворотньо. Дякую. Залишається не дуже багато часу, але є ще одне питання, яке стосується освіти, воно також досить важливе. Стосується воно пільг при вступі до вищих навчальних закладів, ну і, ймовірно, середніх спеціальних навчальних закладів також. Вони державою задекларовані. Що вони передбачають і чи можуть батьки дітей сподіватися на якусь пільгу від держави щодо навчання? Професійно-технічних навчальних закладів. В закладах на сьогоднішній день навчається 104 учні, батьки яких є або були учасниками антитерористичної операції. Вони всі навчаються безкоштовно за кошти державного бюджету на регіональне замовлення. І там у нас, в принципі, не виникало ніяких проблем. Що стосується вищих навчальних закладів, законодавством задекларована така пільга, цільова підтримка дітям-учасників АТО, де передбачається повна або часткова оплата навчання за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів. Ця підтримка мала би регулюватися відповідним документом, який мав затвердити Кабінет міністрів України. На сьогоднішній день порядок та умови надання цієї державної цільової підтримки не розроблені. Однак, у 2016 році на указ президента Міністерство освіти і науки прийняло таке рішення, що батьки, діти яких не вступили на державне замовлення, мали право звернутися до Міністерства освіти, виділялось додаткове платне місце, і ці діти були зараховані на безоплатне навчання. У вересні місяці, як приклад навожу, до нас звернулася студентка другого курсу нашого Східноєвропейського національного університету, яка звернулася з проханням, щоб її перевели на державну форму навчання. Сталося так, ми звернулися до керівника навчального закладу, було вільне місце державне на другому курсі, її перевели. Що хочу сказати для батьків і, в принципі, для студентів, це рішення приймає навчальний заклад. І якщо ректор даного університету знає про вашу проблему, при першій же можливості звертаються в міністерство. Якщо міністерство виділяє таке додаткове місце, ви маєте право перейти. І справа в тім ще, що такий запит можна розглядати, самі розумієте, або між семестрами, або до початку нового навчального року. Яке рішення приймуть у 2017 році, надіюсь, не гірше, ніж у 2016. Дуже надіємось на це. Оплата гуртожитку, стипендія, можливо, якась пільгова, чи передбачено щось таке? Додаткова стипендія – ні, це залежить від того, наскільки успішно навчається учень, але вступ до навчального закладу
теж не, скажімо, не без екзаменів, а зараховується за рахунок додаткового місця, яке виділяється, але після того, як вони складуть екзамен успішно. Гуртожиток. Гуртожиток теж переважно, скажімо, до нас таких звернень кричущих не було, що дітей, батьки, яких є учасниками антитерористичної операції, не посилили в гуртожиток. У нас такої інформації немає. Якщо є такі випадки, ми готові сприяти тому, щоб вирішити позитивно це питання. Але гуртожиток не є пільговий, так? Він також оплачується? Звичайно. Є комунальні послуги, їх треба сплачувати, і ми це всі знаємо. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Я думаю, що максимум інформації сьогодні ми надали усім батькам, які виховують дітей, брали участь в антитерористичній операції, або вже зараз перебувають на сході України. Тому усіма питаннями, які у вас виникають, ви завжди маєте можливість звернутися до некомпетентних органів, до представників влади, аби їх вирішити. Це була передача «Варто знати». Я бажаю вам вдалого тижня, як завжди. Нехай у вас все складається якнайкраще. І побачимося з вами рівно за тиждень у цій же порі. Хай вам щастить!